Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чичко. В Тернополі поблизу вулиці Оболоня 11 прорвало тепломережі. Як наслідок, без тепла залишилися 5 житлових будинків. Це вулиця Оболоня 11 і 19, вулиця Стадникової 1, 17 і 20, а також гуртожитки на вулиці Живова 1, 3 і 5 і дитячий садочок номер 22. Зараз працівники Тернопільміськтеплокомуненерго ремонтують мережу. Про це нам повідомив старший майстер Володимир Чофай. На фото ви бачите, як це відбувається. За його словами, роботи триватимуть від 2 до 3 годин. Також зараз на місці події перебуває наша знімальна група, тож більше про це ми повідомимо вам о 17-й годині. Також матеріал чекайте на нашому сайті чи фейсбук-сторінці UA Тернопіль. 67 хворих на гепатит Б і С пацієнтів інфекційного відділення Тернопільської лікарні швидкої допомоги опитали під час проєкту програми розвитку Організації Об'єднаних Націй надання послуг з організації та проведення процедур закупівель Міністерства охорони здоров'я України. У Тернопільському прес-клубі представники громадської організації «Нівроку» розповіли про результати опитування. Про це кореспондентам Суспільного повідомила експерт проєкту Ольга Мазаєва. Відповідь, що забезпечення препаратів недостатнє, недостатня кількість препаратів, недостатній термін, коли вони приходять, регулярність отримання препаратів, що не дає можливість прогнозувати лікування. Є велика проблема з якістю препаратів, тому що закупляється багато генериків замість препаратів, які є базовими препаратами. Відповідно, з якістю також є проблема. Не вистачає, відповідно, 60%, раз 40% лікарі говорять, що у них забезпечення. На 60% не вистачає. У нас велика проблема є в тому, що у нас є досить велика кількість людей, які не стоять на обліку, які є хворі, які навіть є носіями, але які на обліку не стоять. Відповідно, ці цифри хворих, вони дуже такі приблизні, їх можна спокійно множити там на 5 мінімум. Моніторинг розпочали наприкінці жовтня. Упродовж 2017-2018 років програма розвитку Організації Об'єднаних Націй надала гранти 8 неурядовим організаціям. У 8 областях України було проведено 2 раунди публічного моніторингу щодо постачання наявності та використання медикаментів на місцевому рівні. Перший раунд 2017 року пройшов у Львівській, Полтавській, Харківській та Черкаській областях. Моніторили ситуацію із медикаментами для дорослих хворих на онкологічні захворювання та дітей хворих на гепатит. Другий раунд відбувся у 2018 році в Чернігівській, Вінницькій, Дніпропетровській і Запорізькій областях. Там аналізували надходження та використання медикаментів для дітей, хворих на онкологічні захворювання та гемофілію у дорослих. У 2019 році протягом третього раунду програма розвитку Організації Об'єднаних Націй надала гранти 6 неурядовим організаціям. Одна із них – громадська організація «Нівроку», повідомив Олександр Домбровський. Із закритою черепно-мозковою травмою та струсом мозку після дорожньо-транспортної пригоди госпіталізували до лікарні швидкої допомоги 58-річну тернополянку. Про це кореспондентам Суспільного розповіла старша лікарка зміни швидкої Олена Лясковець. За її словами, виклик до медиків надійшов сьогодні о 6:30 ранку. Жінку збив водій автомобіля «Subaru Forester» на вулиці Миколинецькій в Тернополі. На місці аварії працювала слідчо-оперативна група. Поліцейські внесли подію до єдиного реєстру досудових розслідувань. Зараз вирішують, чи відкривати кримінальну справу, розповів речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, жінка переходила дорогу в незазначеному для цього місці. Водій, побачивши її, почав гальмувати, але уникнути наїзду не зміг. Водієві 36 років, на момент аварії він був тверезим. Від сьогодні до 20 грудня в Тернополі можливе погіршення якості води. Про це повідомила речниця Тернопільводоканалу Наталія Федорців. За її словами, це пов'язано з підготовкою до реконструкції верхньо-івачівських водоводів. Якість води може бути гіршою в усіх мікрорайонах Тернополя, окрім центру, Нового світу і Старого парку. 10, 11 і 13 грудня частково перекриють рух транспорту через Гаївський міст. Про це розповів начальник відділу технічного нагляду Тернопільської міськради Олег Вітик. За його словами, міст ремонтуватимуть із 7:40 до 9:10. На даний час, наскільки я знаю, є готових 6 балок, які треба змонтувати. І головна проблема, що по піднизом проходить колія, і ми мусимо дотримуватися правил виконання робіт, які згідно державних будівельних норм залізна дорога має свої. І можемо проводити роботи тільки тоді, коли не проходить ніякий транспорт залізнодорожний. Оці так звані вікна, які нам даються, згідно з їхнього розкладу. Оце маємо 3 дні, 7:40, 9:10. Це по
дві години. Але ще я хочу попередити, що це не буде постійно перекриток. В екрани заїжджають, балку поставили, від'їхає, її монтують. Та що це буде часткове перекриття. За словами Олега Вітика, вартість однієї балки та її встановлення – 250 тисяч гривень. Цього року на Гаївському мості мають встановити 8 балок. Об'їжджати міст можна буде через вулицю Гаєву. Цей міст – частина траси міжнародного значення М-19 Доманове, Ковель, Чернівці, Тереблече. Ремонтувати його почали у травні цього року. Проєкт коштує понад 205 мільйонів гривень, каже Олег Вітик. І на театральному майдані в Тернополі сьогодні мають встановити новорічну ялинку. Про це розповів директор «Тернопільміськсвітла» Олег Лихіцький. За його словами, ця ялинка із новою штучною хвоєю, новим огородженням та ілюмінацією. Розпочали її встановлювати 1 грудня. Відкриття головної ялинки міста відбудеться 18 грудня о 18 годині. Основа зовсім інша, як було в прошлому році, тобто вона буде густіша і красивіша. І разом з тим нова конструкція, яка повністю зроблена по-новому, тому що та стара вже свій термін служила і вже не було небезпечна. Крім цього, якщо пам'ятаєте, ці роки у нас була хвоя сосни, така велика, довга, а зараз, видно, зараз ми тільки привезли, хвоя з ялинки. Вона буде суттєво відрізнятися від того, що була. Так що ялинка буде повністю оновлена, плюс до того всього ще буде нове огородження. Якщо ці роки у нас була така тематика різдвяна тематика, зараз буде трошки така більш дитяча. Ілюмінація в цьому році буде дещо покращена. Збільшена кількість кульок і змінено багато програм. До речі, ці програми можуть керуватися через інтернет зовсім з другої сторони, зовсім для кодівників. Тобто, якби хоче великим, вона буде міняти програми. З Сагдашта ми забрали наші арки, поставили тут ці алеї до нашого управління. А там монтуємо зараз розтяжки і буде місячне сяйво. Тож такі буде 20 натягнутих променів з ілюмінацією і плюс 25 кульок великих. Від вулиці Коперника в сторону ЖД вокзалу буде 10 розтяжок теж з кулями, теж має гарно виглядати. І на цьому у мене все. Більше дивіться у наступному випуску новин о 17 годині. До цього інформаційне оновлення шукайте на нашій Facebook-сторінці або сайті UA Тернопіль. Залишайтеся в Суспільному.